П'ятеро поранених людей через обстріл мікрорайону Миколаєва. Відновлюють вагу, позбавляються стресу та звикають до іншого клімату. Як живуть на Львівщині евакуйовані з Миколаївщини тварини? Коли почався обстріл, Марія разом із сусідкою сиділи на лавці біля під'їзду. Розповідають, що бачили і чули. А на нас посипався град кусками, падає. Откуди він падає, не поймеш. Я цю тачку, я не вбилася, поки я добігла до того, я в тому домі жив. А вона в цьому. І все. А потім і дим, і ці їдуть, і пожарки, і всі на світі. Ну, мою квартиру не тронули, так що. Моя квартира угловая, нікому не треба. А вони посередині, середню тронули. Да, чотири квартири. На одній ніхто не живе, а на второй забрали в больницю. Анатолій в момент вибуху був в себе в квартирі. Каже, було дуже гучно. Наверху, ребята, там четвертий етаж, третій етаж пробило і второй. Там крайній. А як? Що? Міра тут було, море, все. Пожар був. 3-4 пожарні було. Тушили. Женщину одну, ноги там что-то палить. Забрала скорая, пам'ятаю. Іван був неподалік від будинку, в який влучили уламки. Розповідає, раніше на цьому участку працював інженером, тому не розгубився і відразу побіг перекривати комунікації. Пострадала бабушка на второму етажі. Як вона вижила чудом, це саме. Вона якраз в цьому залі була. Ми її достали, винесли на вулицю, обробили рани, от, перекрили газ, щоб відключити дальніше, там, щоб нічого не було. В результаті обстрілів загиблих немає, травми отримала одна літня жінка. Її госпіталізували. За інформацією військової комендатури оборони міста Миколаєва, війська Російської Федерації вели обстріл з ракетної системи залпового вогню «Ураган». Вікторія Андрушків, Єлизавета Кротик. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. За минулу добу в Миколаївщині поранено 19 людей. Дітей серед травмованих немає. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської облради Ганна Замазієва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 15 червня в миколаївських лікарнях перебуває 280 людей. Ще 68 отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби 14 червня рятувальники загасили 5 пожеж. Одна з них виникла у Галицинівському лісовому господарстві внаслідок потрапляння боєприпасів та їхніх уламків. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Вранці 14 червня через обстріли з боку військ Російської Федерації сталася пожежа на території Галицинівського лісового урочища. Через необережне поводження з вогнем протягом доби з 14 червня двічі горіла суха трава у селі Сливине Веснянської територіальної громади Миколаївського району на площі 1 гектар та у селі Акмечицькі Ставки Прибузької територіальної громади Вознесенського району на площі 2,5 гектари. Через необережне поводження з вогнем на проспекті Центральному в місті Миколаєві загорілася на сходовій клітині другого поверху двоповерхового житлового будинку. В Рацадівській територіальній громаді Миколаївського району через необережне поводження з вогнем виникла пожежа неексплуатованого житлового будинку. Площа 40 квадратних метрів. На Миколаївщині обстрілювали населені пункти Березнегуватської, Шевченківської та Галицинівської громади. Із застосуванням стратегічної авіації з Криму серед ночі нанесено ракетний удар 4 крилатими ракетами по Прибужанівській громаді Вознесенського району. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. Тим часом наші підрозділи продовжують виконання вогневих завдань та наносять авіаційні удари по противнику, вибиваючи їх з Миколаївщини. На світанку парою гелікоптерів влучно атаковано район скупчення противника. Втрати уточнюються. Втрати російських військ станом на 15 червня. Особовий склад – близько 32 тисяч 750 осіб. Танки – 1440 одиниць. Бойові броньовані машини – 3528 одиниць.
722 артилерійських системи, 230 реактивних систем залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони, 213 літаків, 591 безпілотний літальний апарат, 179 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2485 одиниць, спеціальна техніка – 55 одиниць, 13 кораблів та катерів. Збито 129 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Більшість курів дають стійкий приріст ваги, нарощують апетит, стали менше лякатися людей і добре себе почувають, розповідає директор по тваринництву Дрогобицького комунального підприємства «Тарком» Михайло Веселовський. Худоба була трохи в тяжкому стані приїхала, бо її прострілена худоба, і були і поноси в нас. Ну, тобто ми з тим даємо раду. Значить, по породах у нас є тут гольштин, джерсей, і він покритий, тобто змішаний з українською степовою. Ми їх зараз переведемо на наші, тобто корма тут. От, і вона, тобто, щоб ви розуміли, ми її от зараз ще не виганяємо ні на пасовище, ні кормимо, ні зеленим, тому що ми мусимо її перше, так якби, щоб вона стала на місце. От, і вона помаленько у нас до клімату привикла, до нашого клімату. От, ми її обходимо повністю, відколюємо, відпоїємо цільним молодшу групу оцю, ми відпоїємо цільним молоком коров'ячим, цю групу ми відпоюємо сухим молоком. Тобто для чого ми це робимо? Щоб ми їх зараз швиденько підняли на це місце, поставили такі, як вони повинні бути. 132 корови віком від кількох місяців і до зрілих дійних тварин привезли до Дрогобицької громади з села Українка Миколаївської області. Там фермерське господарство «Авангард» постійно потерпало від обстрілів, утримувати стадо було важко. Пост у соцмережах з проханням допомогти з евакуацією побачили в Дрогобичі Львівської області 6 червня. І кілька представників місцевої громади поїхали на Миколаївщину, розповідає ініціатор рятувальної операції Андрій Ковч. Каже, 3 дні розробляли її та 3 години врешті витратили на реалізацію. Було 3 варіанти – гнати стадо полем, вивозити по кілька голів малим транспортом або одразу всіх великим. Ми розуміли насправді, що йде мова не лише про порятунок корів, а йде мова і про порятунок людей, які там зараз на даний момент знаходилися. І звільнивши корів, ми могли би їх звільнити від обов'язку знаходитися на фермі. Бог був добрий, ми насправді отримали дощ, ми отримали хмарне небо, що дуже непритаманно для цього регіону, але це дозволило нам фактично бути в безпеці, адже російські орлани, вони мають можливість знімати всю територію. І ми розуміли, як тільки нас побачить російський орлан на великих вантажівках, ми відразу попадемо під обстріли. Операція відбувалася під ранок, коли почало світати, коли погодні умови нам дозволили заїхати великими вантажівками. Це робилося почергово, не відразу. Ми мали певний коридор, мали вікно від Збройних сил України, які десь прикривали нас. Суботу, 11 червня, тварин привезли на Львівщину. Частково розмістили на території приватної ферми та на підприємстві «Тарком». Побоювання були стосовно молодняка, адже приміщення комунального підприємства не пристосовані для його утримання. Пляткам тут не дуже зручно, але ми підлаштовуємося, ми залучаємо спеціалістів, ветеринарів, зоотехніків, які створюють їм належні умови утримання. Також ми оцих вже почали поїти молоком. У нас тут є з боку фермер приватний, який нам надає це молоко. Телятка вже адаптовується, вони в день вже споживають 2-3 літри молока. Ростуть, почали стали рухливішими, з більш кращим настроєм. На момент, коли вони тут розвантажувалися, коли ми їх сюди поселяли, психологічний стан їх був, звичайно, дуже складний. Це неозброєним оком було видно, які вони стресовані, голодні. Тобто ми їх зразу дали їм свіжої води, дали сіно, вони з величезним апетитом, ми просто там півдня не відходили від цього всього. Серед тварин, яких привезли на Львівщину, є 2 поранені. Їх станом займаються ветеринари попереду операції для вилучення уламків снарядів. Після того, як тварини повністю адаптуються до місцевого клімату та кормової бази, їх почнуть виводити на пасовища.
Також зараз триває реконструкція корівника на 300 голів з залом для доїння. Там розмістять дорослих корів, а нинішнє приміщення пристосують для утримання телят. Тварин громада викупила у власника. Так поголів'я, вивезене з Миколаївщини, стало основою комунальної м'ясомолочної ферми. Марія Савицька, єдині новини на Суспільному, Львівщина. Шістнадцятого червня в Миколаєві очікується хмарна погода протягом дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 градусів вночі і до 26 в день. Вітер північний вночі та в першій половині дня – 1,5 метра за секунду. У другій половині дня зміниться на північно-західний – до 2,5 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі – до 76%, в день знизиться до 30%. Тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика.